Всім привіт! Давайте подивимося інформація з потоку для вас сьогодні. Можливо, хтось щось хоче, шукає якусь підказку і може її зараз отримати. Ви зараз опинилися в якійсь ситуації, де ви відчуваєте, що ви не можете ні на що вплинути, і ви, в принципі, нічого не змінюєте через це. Є відчуття, що щось може йти до завершення, дуже складно зробити цей вибір. Відчуваєте якось себе в обмежених обставинах, не можу сказати, все це ваша ілюзія. Давайте подивимося, що робити в цій ситуації, що вам кажуть карти, яку пораду хочуть дати. Ну, страшно, вам вибір прийдеться зробити. Тут без варіантів. Тому рекомендація не відтягувати цей вибір, над яким ви задумаєтеся, його потрібно робити. Якийсь період вже доходить до завершення, а ви все не можете його закінчити. Ну, вам сам Бог благоволить до того, щоб ви почали далі.